Друзі, всім привіт! Хочу вам нагадати коротенько, що цей контент не про історію або якихось конкретних людей. Так, я розповідаю про це, але головна ідея мого каналу це для іноземців, які вивчають українську мову. І коли вам потрібно слухати, коли ви ще не впевнені в вашій українській, коли ви тільки починаєте говорити, слухати, читати, ці відео спрямовані на те, аби ви чули, як будується українська мова, як я говорю, які вживаю слова, що за чим йде і так далі. Тому, будь ласка, не сприймайте цей канал тільки як познавальний контент. В першу чергу, це просто для того, щоб ви покращували своє слухання української мови. Тож сьогодні я розкажу вам про Квітку Цисик. Повне ім'я Квіткослава Орися Цісик. Народилася 4 квітня 1953 року в районі Квінс, Нью-Йорк, у родині українських емігрантів. Її батько Володимир Цісик був професійним скрипалем, а мати Іванна Лев оперною співачкою. З дитинства Квітка була оточена музикою. У 5 років вона почала вчитися гри на скрипці під керівництвом батька. Її сестра Марія Цісик стала піаністкою та згодом обіймала посаду директора консерваторії в Сан-Франциско. Отримавши освіту в Men's School of Music за спеціальністю вокал, Квітка розпочала свою музичну кар'єру як бек-вокалістка для відомих артистів, таких як Майкл Джексон і Вітні Х'юстон. Однак справжню популярність їй принесли рекламні джингли. Її голос звучав у численних рекламних роликах для компаній Ford, Coca-Cola та American Airlines. Завдяки цьому вона стала однією з найзатребуваніших студійних співачок у США. У 1977 році Квітка виконала пісню «You Light Up My Life» для одноіменного фільму. Ця композиція отримала премію «Оскар» та «Золотий глобус» у категорії «Найкраща пісня до фільму». А також була номінована на Греммі як «Пісня року». Цей успіх закріпив її статус талановитої виконавиці на американській музичній сцені. Попри успіх, у США Квітка завжди відчувала глибокий зв'язок із українським корінням. У 1980 році вона випустила альбом «Квітка Songs of Ukraine», у якому виконувала українські народні пісні. Цей проект був сімейним. Її чоловік Ед Ракович виступив продюсером, а сестра Марія акомпаніювала на піаніно. Альбом отримав схвальні відгуки як в українській діаспорі, так і серед поціновувачів народної музики. У 1989 році Квітка випустила другий український альбом під назвою «Квітка Two Colors». Цей диск став ще одним свідченням її любові до української культури та бажання популяризувати її у світі. Обидва альбоми були номіновані на премію Греммі у категорії «Найкращий сучасний фольк-альбом». У 1983 році Квітка разом із матір'ю відвідала Україну.
Ця поїздка стала для неї важливим етапом у пізнанні батьківщини предків. Після проголошення незалежності України вона мріяла дати серію концертів на історичній батьківщині. Але цим планам не судилося здійснитися. 29 березня 1998 року, за кілька днів до свого 45-річчя, Квітка Цісик померла від раку грудей. Її смерть стала великою втратою для музичного світу та української спільноти. Проте її музична спадщина продовжує жити, надихаючи нові покоління слухачів. У 2008 році до 10-ліття з дня смерті співачки український телеканал «Інтер» зняв програму, присвячену її пам'яті. У Києві та Нью-Йорку відбулися вечори пам'яті під назвою «Незабутня Квітка». Ці заходи підкреслили значущість її внеску в українську культуру та музику. У 2009 році Міністерство культури і туризму України ініціювало проведення міжнародного фестивалю-конкурсу української пісні пам'яті Квітки Цісик. Квітка. Перший етап цього конкурсу відбувався в рамках 3-го фестивалю української культури в США, що свідчить про визнання її таланту на міжнародному рівні. 22 січня 2010 року, у День Соборності у Львові, відкрили меморіальну дошку на фасаді будинку номер 8 по вулиці Глибокій. Це де жила родина співачки до 1944 року. Це стало символом вшанування її пам'яті на батьківщині предків. Того ж року одну з вулиць Львова назвали на її честь, увіковічнивши її ім'я в історії міста. З 1 по 3 квітня 2011 року у Львівській філармонії проходив міжнародний конкурс українського романсу імені Квітки Цісик, у якому перемогла львів'янка Оксана Муха. А 4 квітня відкрився музей Квітки Цісик у приміщенні Львівської школи номер 54. Голос Квітки досі зачаровує слухачів. Її ніжний, теплий тембр передає особливу атмосферу, яка поєднує традиційність української пісні з професійним аранжуванням. Вона стала однією з найкрасивіших, найяскравіших українських голосів ХХ століття, навіть не живучи в Україні. Ось так, друзі, нижче я залишу для вас посилання на пісні Квітки Цісик. Бачите, насправді я думаю, що це просто як хтось скаже вирізка з Вікіпедії, де я розповідаю про якусь невідому, можливо, комусь відому жінку. Але я намагаюся підібрати цікаві слова, які плетуться в українській мові, завдяки яким ви зможете це почути і запам'ятати, як саме я це вимовив, як я це примінив, де я це вставив і так далі. Тому я вважаю, що на етапі вивчення мови подібні слухання дуже важливі. Ну а я бажаю вам гарного дня, вечора, вихідних, неділі, тижня. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!